Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, І сьогодні настав час поговорити, як завжди, з цікавими людьми про нагальне. І е, сьогодні будемо багато говорити про політику, друзі, в час війни, міжнародну політику, ну і про такі речі. Ну а про політику все-таки варто говорити з тими людьми, які в неї розбираються. Е, хоча в нас всі розбираються, як відомо, в політиці, в жінках, в футболі. Тепер, напевно, вже в війні всі розбираються. Як не включиш єдиний телемарафон, там сидить опять якийсь то там. Какая-то чепуха, яку таке враження зняли з, е, не знаю, з чого зняли, але вже на тіліки воно розказує про контурнаступ, там, про війну, там уже Не щоб включити якогось там військового. Ну зачем? Це ж не інтересно. Краще, Люсю Арістовичев. Ну, менше з тим, друзі. Ми сьогодні якраз поговоримо про політику з людиною, яка в цій політиці дуже добре розбирається, тому що вона дуже довго. <кхем> вона не просто в цій політиці, а ще й знає, як вона працює. Короче, кажучи, на сьогодні в гостях політехнолог Олексій Голобуцький. Вітаю, пане Олексію! Вітаю. Вас часто включають, пане Олексію, в єдиний телемарафон, скажіть, будь ласка? О, зважаючи на те, що я не дивлюсь, ну я так розумію, що коли мені телефонує 1 плюс 1, і АСІТВІ це. Воно, то, да. Да, воно, Ну вони не включають. Вони класно роблять, знаючи мою небезпеку, вони записують мене для прямого ефіру. Записують за годину, за дві до ефіру, а потім ага. ставлять як вживу. Тобто вживу тебе не наживо не включають? Ні жодного разу. Жодного разу за три місяці вживу я не включався, тільки запис. Ну, логічно, військова цензура. Я можу щось ляпнути, можливо, не те, що потрібно. Наприклад, що ти можеш такого ляпнути, щоб прямо. Ну, типу, слава Росії, там не знаю. Це ти скачував. Ні, то якщо серйозно, ти ж не військовий, там що ти можеш такого сказати. Не Знаю, уяви не маю. слухай це, Це не в мене ситуація. Мамбу, одна з найгірших в моїй сфері через те, що я намагаюся ж таки бути якось називається як мені здається, об'єктивним. Да? Ну. Я не стільки зараз критикую владу, але і не можу так би мовити займатися масажуванням простати цієї влади, так би мовити, займаються дуже багато інших. Тому перехоботи мене вважають, що я куплений офісом президента. Так. Не мої аргументи, чому ж я тоді не вилажу з ефірів так на каналах, Да. Та, а, <кхм> а зате постійно приходжу на ефіри прямий, експрес, ну <кхм> тобто всі ці. А офісі президента, судяч цього, я ну, типа, не, не певний експерт, тому от тому в мене нема прямих. Але це, це така, знаєш, ну от реально, зараз найменше, мені то, конечно, ні. Турбує. ні, ні. Турбує так, що у нас ці... в гостях непевний експерт Олексій Гуловський. Так, непевний. Та. да. непевний. Ну багатьом не подобається. Я розумію, що, що перше, я сам особисто не подобаюсь, по-друге, не подобається. Олексій, ви мені не подобаєтеся, але так. що робити? приходиться ну, кликати. Ну, Прийшло так. замовлення. Йдіть в ефір, як то кажуть, так. Да. Тому тут, тут нічого. А про військові експерти прави. Це я, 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 реально, я, я перестав дивитися. Я, дивлюсь, я читаю російських експертів, реально, західних експертів. Оксі, да. не, буду... не кажи, будь ласка, що ти читаєш російських експертів. Яких саме пробач, будь ласка? Ну, гольца там читаю. А... Стрілково, я вважаю експерт. Ти це жартуєш не зараз. Ні, не жартую, звичайно. От до речі, про Стрілково. ладно, раз ти вже сказав, це прям феномен дуже цікавий. Ні, я його теж за ним слідкую, я не буду брехати, але я за ним слідкую е, з. Ну як, просто тому що я за всіми ворогами слідкую по максимуму я я Ну, так, я, мож... я так само. І... — Але я його експертом не можу назвати. Це просто паскудь, по якій я теж мірюю, скажімо, температуру в палаті. Але це ж не значить, що він експерт. Ні, він звичай зачі... ну, так, так. Я знаю дуже багатьох людей, які зараз військові експерти. Угу. І я спілкувався з військовими професіоналами, а да? вони перший раз, поперше, чують про таких людей. Ну, отож. І, і ну, ну, ти розумієш, ну, це, це як. От мої професії, так, от людина жодних жодного разу не була в виборчій кампанії, жодного разу mm -hmm. не займалася якимись технологіями політичними, але воно виповзає в ефір і розповідає. Ну будь-яка людина може прочитати книжку і сказати, що Макрон це е, президент Франції, він приїжджає в Київ для того, щоб зустрітися з Зеленським, і mm. це рівень аналізу. Трозумієш, розумієш? Mm -hmm. на цьому аналіз закінчується, так а, але, а, е, е, тому. Стриховну відміну від нас з тобою. Воював. Угу. І воював ще в двох чеченських війнах. Карателем, да? так? розумієш, ну ми ж, ми ж зараз не говоримо морально-етичні. Ні, він був карателем, не Він Зрозуміло, ну і що? Ну да, він військовий злочинець, він винуватий в збитті малазійського Боїнга. В нього величезна кількість злочинів і так далі. Але в нього специфічний такий погляд. Він імперець, він хоче знищити Україну повністю, да, українців і так далі. Він як вважає себе таким патріотом Росії, і він вважає все те, що робиться зараз в, в новині, це неправильно, так? Угу. І він дуже часто співпадає із західними оцінками, його оцінки, так? І більш того, співпадає з українськими оцінками. Угу. А стан речей, які є в російській армії, особливо в, в частині, які воюють з ДНР, ЛНР, так? тобто мобілізовані наші бувші і й не був громадяни він цю ситуацію дуже добре знає, бо він займається цим. Мені цікаво це, і більш того, мені в принципі, ми ж повинні розуміти, що різниця між Соловйовим, там, Сімонян, які просто заробляють шалені гроші на тому, що говорять всяку а, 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 брехню. Да. Я, я, я не знаю, більш мені такого цікаво, мені цікаво вірить він, чи ну, це не вірить. Так, да? Але я зрозумію, що це його робота просто. Да? І робота, яку він виконує. А інша справа, там діячі різні, там Холмагоров, Дуєн, і інші, які вірять в те, що вони говорять, пишуть і так далі. да. Ну, Ми повинні звикнути до того, що е, нам це важко було завжди, е, всю історію нашої незалежності, що є цілий напрямок політично-філософської думки Росії, яке заперечує існування взагалі в принципі, України як держави, українського народу як народу да, <плес> самостійного. І, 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 і ці люди мають вони вони завжди були маргіналами, і вони тільки останні, от, після Криму, після всіх подій, почали трошки демаргіналізуватися, it's Да? It's да. І, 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 і ми повинні це вивчати. Бо якщо до певного моменту я розумів всю раціональність поведінки Путіна і все, що він робить, так воно було раціонально. Більш того, навіть це війна, це раціональний підхід певний. Він не схожий на боже, поки що на повністю з божевільного він не схожий. По багатьох крок -крок кроках, да? але якщо людина дійсно починає в щось реально вірити в якусь там ідіотську ідею, так? тут він може це покласти і в реальне життя. Тому мені більше подобається Путін як цинічний політик, який і як вся діяльність якого зосереджена на тому, щоб зберегти владу. Чи людина, як фанатік, який може в якийсь момент просто взяти і дійсно натиснути на якусь кнопку і тактично ядерну зброю вдарити, наприклад, по Києву. Тому мені психологічно якось, щоб краще він буде падлюкою, звичайно, да, там, але падлюка, яка має якийсь певний раціональний А не айятолу. Що? А не аятоли. Так, да, бо це оце от. Ми ж чудово розуміємо, щоб Гітлера була ядерна зброя в останній місяць, да? звичайно, він би війну не виграв би, але він би, звичайно, думаю, не замислився ні на секунду, щоб її використати. Звичайно. До речі, от, щоб закрити цю тему, до речі, от, мене єдине, чому дивує от твоя версія, чому досі господин гіркін стрілковця це досі жива. Тобто, в принципі, більшість абсолютно тих, хто починав в 2014 році війну, вони давно руками або ФСБ, або ФСБУ ну, несуть важливо, чи давно вже в могилах. А тут цей товариш не просто так як би продовжує віщати, він цілком собі навіть там так, так навалює там і все, і, то, і на Путіна навалює, і на Шайгу, і на всіх, там, і так далі. Чому його досі не, не коцнули? Поясни мені, будь ласка. Чому йому рот не закрили? Бо ну, він колишній офіцер ФСБ? Ну, По-перше, по-перше, він дійсно колишній офіцер ФСБ. І він, він з цієї точки зору у Путіна дуже викривлене уявлення про чесність. Про отзумієш, якщо. Ти був, якщо ти не зрадив йому, а він не зрадив, він в Росії живе, mm -hmm. він ходить по Москві, він ненавидить Україну більше. Ну, за mm -hmm. риторику він ненавидить більше, ніж сам Путін Україну. Mm -hmm. Тобто, й за діями теж. Більш того, Путін ніколи не казав про те, що, наприклад, треба дійти до кордону з Польщею. так? Він, Ну, тобто, все ж таки є така думка, що все ж таки вони розуміють, що ну Західна Україна як мінімум не потрібна. Mm -hmm. А Гіркін чітко каже, що треба ліквідувати всю Україну. Mm -hmm. Це один момент, тобто він не є ворогом буквальним да, і зрадником з точки зору Путіна, якщо брати найвищий рівень. А, в нього є, звичайно, дах якийсь певний ФСБ, і в ФСБ. раз скажу, якщо ми, якщо ми уявляємо собі ситуацію, що вона одноманітна, а, що от є Путін. Його точка зору і все, то ми глибоко помиляємось. Росія занадто велика, занадто ну, населення величезне, інтереси величезні, спосіб заробляння грошей різні, так. І те, що в нього є певний дах в спецслужбах і, можливо, в Кремлі, які використовують його, як використовували до війни, буквально цього бувшого генерала генштабу. Забув його прізвище просто, який написав, який написав статтю, де сказав, що не треба починати війну з Україною, що це погано і mm. так далі. І так далі. Не з, не з точки зору антимілітарійських, там пацифістських, Ні, з точки зору, що Росія просто не готова воювати. Mm -hmm. про... Він попереджав, так, що є. Ну, слухай, я, наприклад, я з Гіртіном та погоджуюсь абсолютно. І погоджуюсь з величезною, війку? з величезною кількістю російських націоналістів-шовіністів. Абсолютно вони як. Вони вважаються патріотами країни, яка наш ворог, який треба знищити, да? і вони чудово розуміють, що на півваріанту не вийде, і Гіркін це дуже чітко артикулює. Що отак от повоювати, трошки щось забрати, потім сказати, ну все хлопці, ну так, так трапилось, да? от ми це захопили, а тепер давайте домовлятися. Да? Угу. А, Європа Рада, ці раді, там, всі туди-сюди, і тіпа, живемо, як раніше жили. Да? Ну, до наступного разу, наприклад. Так? Угу. То гільки чудово розуміє, що і, і, і я так само чудово розумію, що вже все процеси, які раніше ще можна було якось зацементувати, змазати, якісь вони все, вони всі зруйновані. Європа, Сполучені Штати, при... просто кожен з них приймає рішення ну, трохи по-іншому. Це демократії, процедури, бюрократія і так далі. Це повільно, але принципове рішення про знищення. Росії, воно прийнято в тому вигляді, як, ну, не кажу про державу, да, от, щоб більше ніколи Росія не погрожувала світу і Західному, так з нею треба щось зробити. А там далі варіанти, різні. Я впевнений, в цьому абсолютно. Ну, Байден сказав по промові, вже що віддав. Це я з тобою знову погоджуюсь. <кій> Але от дивись, не можу тебе не спитати, тоді приходимо до наступної теми. От дивись, до нас 16 червня, зовсім скоро. <кій> Що, блін, як на мій день народження, то, то як не Байден з Путіним зустрічається, то, блін, Макрон Шольцем з драги приїжджають в Київ. Ребята, я розумію, що ви мені хочете все зробити приємно, але ви мене хочете спитаєте, чи мені це приємно? Ладно, я жартую, друзі. Якщо серйозно, то приїжджають троє людей з трьох країн, які, я б сказав, от складають, напевно, ядро Євросоюзу. Економічне і. ну, правда... Це найпотужніше Франція, well, де... Німеччина найпотужніше. Да, ну, але де, там, де, там ще є такі прекрасні країни, як Нідерланди, країни, ну, не не зрівняно судно ну, за консулка. Ну, я кажу про Німеччину. Німеччина, Німеччина yeah. це Нідерланди локомат... дуже серйозна економіка. дуже Понятно, серйозна. але Німеччина це локомотив європейської економіки. Mm, і більш пок, того, більш товпів світової економіки. Поки що так, бо бачимо, як вони переживуть все це лихоліття, яке відбувається тим більше. Я я просто не можу про все розповідати, але дуже багато є інформації, як не Некрасиво себе веде німецький бізнес. Зараз я вже молочу про Олафа Шольца. Ну, Це людина. Як він, він себе некрасиво веде протягом останніх 150 років і, mm -hmm. німець, і німецька економіка стає тільки потужнішою від Факт. цього. Факт. Я до чого веду. Дивись, от ти кажеш з приводу прийняття рішення. Тобто, давай от таку глобальну тему візьмемо. Дивись, скажімо так: єдність Заходу, що саме вирішено з приводу Росії, наскільки Захід готовий далеко йти. 에, наскільки готовий нести всі ці витрати, наскільки готовий, а Росія саме на це і грає на те, щоб по максимуму при е, вони розуміють, що їх чекає економічний крах, тому вони абсолютно готові і будуть влаштовувати економічний крах всім навколо, де можуть дотягтися. Чи готовий на все це захід? От всі твої міркування з цього приводу? Ну я думаю, що принципово вони готові. Просто і ще раз повторюсь: це різні країни з Власне. різними інтересами, з різним уявленням про майбутнє. Да? Хтось готовий? Е... Зумієш, Європейці страждають найбільше від цього всього, та більше і... ніж американці, на так, звичайно, більше ніж американці. А зараз ще Байден з'їздить в Саудівську Аравію, і втретє, за історію домовиться про нафту. Як це вже було в 86 му і в 2014-му. До речі, в 2014-му вже по суті теж за участі Байдена. Ну будемо сподіватися, хоча можуть бути несподіванки ну, нас. можуть бути несподіванки зараз. Всі країни, які мають певний потенціал впливу на світову економіку, всі намагаються віднайти той момент. Коли вони можуть свої послуги продати найдорожче. Да? І чи настав для Саудівської Аравії такий момент, ми ще, ми ще до кінця не знаємо. Ви Розумі, повинні розуміти, тут, тут, тут даремно взяв цю тему, трохи мене перетнув, тому що те, що. Те, що ми на стрілковий час будемо витрачати. Саудівська Аравія. Це ж питання не просто економіки, це питання принципів. Тому що ми постійно кричимо, давайте, давайте, з Іраном, з Венесуелою, з Саудівською Аравією, але проблема в тому, що це ж не просто так, що вони країни з проблемами, так? Ціна на бензин. Оце важливо, розумієш, в даному випадку для розумієш, Ми дуже часто протирічимо самі собі, так? Наша влада, ми суспільство, і так далі. Тобто, ми, от я постійно це читаю, о, зараз Саудівської Раві домовимось. Да, а що робити тоді? Ми ж там ціна, Да, там ціна дуже проста. Сполучені Штати закривають цю тему. Все, можна принц може посилати наступних, так би мовити, вбив до наступного журналіста. А в 86-му році, коли домовлялися, в принципі, арабські країни, які і Саудівська Аравія, яка була тоді, обіцяла знищити під корінь американський вплив. Ізраїль, а, ембарго на поставку нафти, а, Саудівська Аравія з агресивнішим варіантом ісламу. Ну просто тоді трошки інші будуть стосунки ОК з ісламом у Сполучених Штатів, і його використовували екран проти Радянського Союзу. І що? Є, американців є принципи. Ні, безумовно. Ні, Я чесно кажу, так я не проти. Добре, що це. вже не, думаю, не заважало. Просто ти не розумієш, що коли до нас так відносяться, ми ж зразу починаємо кричати, що які вони погані. В да? нас до відносять, то так само буде. Які принципи, які Америка вирішує свої питання за рахунок є. кожного дня вбиваючих нас а, росіян, да? які інфраструктуру і так далі. Це Чи те, допоможуть правда. вони через 2 -2 рік, два, Сполучені Штати, Європа нам відновлювати економіку? Це питання ще. І питання Тому, велике. Ти думаєш, що не допоможуть? Ми тут в залежній ситуації будемо знаходитись. Ти розумієш, так? так? Я, я ще скажу. Але репутація, розумієш, і ставки. Тобі не здається, що зараз вже. Ну, якось репутація, знаєш, американці обісралися в, в Афганістані. Ну і, і що? що, і що? Ну так я кажу, і що. А вони туди повернуться, ще обов'язково. В Азію вони повернуться. Ну, ще раз скажу тобі, давай, так, ми... А, а, тобто ми, ми хочемо, щоб щодо нас діяли, як до. А, з найкращих морально-етичних принципів. Хто да. хоче? Це хто так хоче? Ну, я... Суспільство так хоче. Ні, Олексій, Вада, я, наприклад, завжди про це. А я про. Якщо так... ми постійно кричимо, не... відкриваєш кричу, там подоляка, Єрмака, так, когось там постійно кріті про те, що ми це жахливо. Те, що вони роблять, на мій погляд, це жахлива комунікаційна вже помилка. Тому що перші два-три місяці Володимир Зеленський, на мій погляд, робив дуже правильно. Він в своїх промовах намагався звертатися не до політичних еліт, а напряму до виборця. І це правильно. Це в певний час працювало. Але зараз. Це вже працює абсолютно в мінус, це неправильно. І якщо ти вже те, що ти говориш, я вважаю, що нам давно потрібно вже говорити з західними країнами питаннями інтересів. Якщо ми хочемо, щоб американці нас підтримали, вони мають тут мати свої інтереси, а не тільки бігати і кричати, ні, так вони хороші люди. Всі нормальні люди. Це от такі. Вони не Що, німці погані люди. Ні. Ніхто не погане. Якщо ти візьмеш самого стандартного німецького менеджера, я просто знаю, я ну це не можу сказати, з ким була розмова. Людина каже: Да я в мене є дача, в мене там живе п'ять е, е, там українських біженців. Я доначу типу на українських цих. А каже, але да, ми зараз змушені лобіювати, щоб газ тільки через півтора року ми виключили. Тому що, якщо я цього не зроблю, у мене 200 тисяч людей в е, підляганні. І каже, хрін з ним навіть з моїм бонусом щорічним. Каже, я втрачу роботу, і люди втратять роботу. Що звичайно, мені робити? Звичайно. Оце стандартна позиція німців, а не те, що як у нас кричать е, Русські шлюхи там і кравотка, русські, е, Та не, не так це працює. Розуміло, що так. Що, що. зараз відбувається. Ну, наша влада намагається намацати просто якісь. Розумієш, зараз до населення звертатися вже, вже пізно все вже, ну, вже, вже просто використані всі можливості, так, так? так? Бо коли людина зараз вже перший місяць, другий місяць це ейфорія, це чудово, вони відчувають свою приналежність до якоїсь великої європейської, великої нації європейської. Так? Вони угу. допомагають там вперше така ситуація, коли вони допомагають не допомагають ніякимось там. Ну, мало зрозумілим для них сирійцям. Uh -huh. А допомагають конкретно європейцям, які живуть поруч, які вони знають, і так далі. А зараз вони, звичайно, що за це треба платити, митися треба на 5 хвилин менше, грубо кажучи, їздити на 10 кілометрів yeah. повільніше і так далі. Так? І це, звичайно, вже ну, є не всі люди такі є чудові, які готові от прямо так от покласти в от, своє свій комфорт. Свій а, життєвий рівень, так би мовити, на а, алтар жертвеності бойові з українців. Як це впливає на еліти? Еліти, ну, еліти зрозуміло, це демократичні країни. Вони повинні, вони відчувають настрої. Угу. А, це один момент. По-друге, ще раз повторюсь, ми забуваємо про такий момент, що все ж таки а, дуже багато європейців, європейських політиків, вони... Живуть в такій парадигмі, що все ж таки Путіна вистачить дурості, чи щось таке інше, те, і, те, і, те, та, те. І, да, і набабахнути. Да? І вони розуміють, що в цих розборках між Сполученими Штатами і Росією будуть крайніми. Так? Це то, ну, точно, що, якщо з Америкою там, виникають питання загального знищення, да? то з Європи набагато простіше. Цей момент тисне. Потім другий момент, в тому, що а, Розвал Росії чи глобальна економічна криза Росії теж не вигідна європейцям. З багатьох. Це величезна країна. Це ж люди кудись розумієш, них, вони ледве перетравлюють ці 4-5 мільйонів українців. так? Не, росіянами... не треба, щоб вони їх перетравлювали, хай повертаються. З росіянами може бути ситуація набагато гірша, бо їх більше просто. так? По-друге, до цього треба готуватися. Так? готуватися. От Проблема в тому, що. І це Путін, мабуть, і думав, коли він почав цю а, а, війну, що із-за того, що це відбувається зненацька і таким глобальним з усіх фронтів, да, що європейці просто злякаються. І, і коли вже буде взяти Київ, да, тиждень-два, вже тоді, ну, добре, біз з тобою, давай домовлятися. Так? І, і, і цей момент поста... почалася ейфорія, наша ейфорія. Це передалось європейцям, що ми, нас ніхто не взяв за 3-4 дні. так, Зеленський на місці, нікуди не, не збіг, тому мовити, залишився в, ну, на передовій. Можна там, сказати. де мав бути. Да, там, де мав бути. Ми відбили деякі області вже. так, і ейфорія, що от-от-от-от. І Бамс. Починається інше. та і спадає, починає починається, починається, починається це, потім економічні проблеми, втома да. так? Ми живемо в 21-му сторіччі, в процеси дуже інформаційні, вони настільки швидко отак, от, поринають, так би мовити. І це все, звичайно, плюс оця от тема. Прикути, в принципі, ми відійшли від цієї. теми. Чому сюди їде Макрон, Шольц і, і Драгі? Да? Вони їдуть через те, що да, дійсно наступний день після їхнього візиту буде зас... рішення цієї... Єврокомісії. Єврокомісії щодо кандидатства України. Ми не знаємо, яке. І, можливо, вони все ж таки мають якусь інформацію, якийсь вплив вони дійсно мають, бо це найбільші країни в принципі, Європи. І, можливо, вони хочуть в останній день ну, все ж таки щось на щось під. під... Підтягти, так би мовити, нашого президента. Да? Наприклад. Наприклад. Ну, наприклад, того, що давай ще, ну грубо, давай так банально, примітивно, да? щоб там не заходити. Ну, давай, давай ще два-три місяці повою і потім давай закінчувати, так? Бо це б'є по всім. Ну, хорошо, Путіна так, війна так. може тривати роками, грошей у нас може не вистачити. А, і кандидат, який... І майбутній член ЄС, який не, не зруйнований, ну це ні про що так би мовити. Да? Давай, от ми даємо вам кандидатство з дуже конкретною перспективою членства, так? Але ну що, ну так от трапилось. така І історія. Видаємо Херсон, ру -русні, ну, так? Видаємо, що на той момент, який вони вирішать. Да, це там осінь, наприклад. Да, що на той момент ми відіб'ємо, от то і, грубо кажучи, домовляємось. А там вони вже, я думаю, з росіянами якимось чином домовляться. А американці що на це можуть думати? Це інше питання. Це інше питання. Нормальні такі. Та ми Але ми... якщо ти правий, то це, звісно, просто означає тоді, що ніякої єдності, про яку постійно говорить Байден, нема? Ні. Це по перше. Слухай, у Байдена теж проблеми безліч. Конечно. Слухай, ну дід прийшов до влади для вирішення зовсім інших проблем. Звичайно, йому нафік Китай. не потрібно, Да? І Китай, в тому числі це проблема, але це проблема така на десятиріччя. Да, а зараз в них була проблема, вони повинні були її вирішувати протягом трьох-п'яти років. Да? Цей зелений, а, перехід. зелений перехід. Да, це це. Ну це не, не, я, не знаю, з чим це порівняти. Проблема Росії України на цьому фоні. Це взагалі нічого. На Я жаль, то да. розумієш, це повністю це цивілізація зовсім іншого рівня угу. стає. І той, хто це зробить, це стає володарем цивілізації, грубо кажучи, да, а на, на все сторіччя, можливо, і на наступне сторіччя, так? Я тебе і нас... китай це робить так само, да бо він хоче бути лідером в цьому. От дуже хороша думка. Зараз обов'язково продовжуємо. Зараз у нас невеличка пауза, випуск новин, і ми продовжимо нашу бесіду. Що ж продовжуємо наш ефір? Нагадую в гостях Олексій Голобуцький. Я його прибив на дуже важливій темі. Дійсно, про те, що в Америки дійсно зараз не знаю, от, чи погодишся ти з цією теорією гегемон-субгегемон, і По цій теорії американці зараз пішли до речі на дуже критичну точку. Якщо от брати історію людства за останні десь 500-600 років, якщо прослідкувати. То завжди, от десь приблизно країна є лідером. Ну, десь років так, сто Якщо відраховувати американське лідерство з 1945 року, а це напевно буде правильно, все-таки з кінця саме Другої світової війни, коли вони замінили Британію на посту, так сказати, лідера світового, то от зараз у них якраз десь не те, що критичний момент, але момент, от перша половина гегемонії пройшла, тепер їм треба якісь, так би мовити, підстави для її продовження. І от те, що ти говориш, дуже правильно, тому що дійсно цей зелений перехід, технологічний, може дозволити їм отримати таку ж перевагу, яку Британія свого часу отримала в кінці 18-го на початку 19-го століття, завдяки промислові революції, що доло їм ще там понад століття. Імпульсу і тому дійсно з одного боку, ті от, те, те, абсолютно з тобою згоден, на 100%. що е, У нього зовсім інші історії. І що історія з Україною це просто взагалі як скапка в дупі. Насправді для них вони Байден явно не збирав. він, він дійсно, я, от я просто не знаю, чи ти читав. Я от дуже уважно прочитав його цю промову, яку у нас дуже е, взяли тільки дві цитати: про, про те, що Зеленський не, не слухав попередження і про українську культуру. Насправді там дуже важлива промова, дуже важлива. Де він прямо от чотенька, от те, що ти говориш, розклав е, про те, що 10 років буде Дуже складні там. Л -л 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 але що важливо, мені здається, всі ці історії. А тепер Україна стала частиною всієї цієї історії. Вони не можуть нас вже навіть кинути, як навіть Афганістан, тому що вони не те, щоб надто глибоко зав'язли в цій історії, але от якраз вирішення, в тому числі і зеленого переходу, і так далі, тепер залежить від України, тому що якщо у нас буде тут перманентна криза, вони не зможуть тоді налагодити правильне місце для Росії в світі, те, яке їм буде вигідне. І з якими буде вигідно працювати, і вони не зможуть тоді спокійно переорієнтуватися туди, куди вони хочуть давно вже в Тихий океан, Азію і так далі. Відповідно, не вийде у них нас прокинути. Чому мене трошки хвилює оці три персонажі, які до нас приїжджають? Тому що, скажімо так, англосакси говорять доволі чітко, що їм потрібно. Тобто, ну от той же Союз, Україна, Польща, Литва, Британія. Тобто, ясна справа, англосакси завжди хочуть е, мати <смі> противагу німцям, і французам. Це все ясно. Я розумію, в чому їх інтерес. Я розумію, що вони хочуть. Якщо ми вбудуємося в їх інтереси, і е, англійці, і американці вони роблять чесний бізнес. Тобто, якщо ти з ними домовився, ти в темі. А от що стосується німців, французів, італійців, я не розумію цих людей. Вони говорять одне, роблять інше, посміхаються. Старі європейські нації, які звикли трошки по-іншому вести свої справи, розумієш. Тому я не те щоб їм не довіряю. Я вдячний будь-якій Україні за будь-яку підтримку. Але ну не знаю, ти от дійсно віриш в те, що ці люди щось добре нам везуть. Ну, добре, це з точки зору нашої. В позиції. Ти стоїш, Нашої, так, нашої, так, нашої, так. виключно нашої в кінці кінці вони можуть взагалі говорити навіть я це в стампі прочитав да, в італійській, ага. що вони будуть говорити про зерно, наприклад, знову ті, ті чисто заради зерна три лідера країни сюди їдуть? ні, є? я кажу з одним з один з розмов. Це блін, зерно. Слухай, ну ти розумієш? Ну ми так Розуміло, розуміли, що дуже сильно пере, пере, перегибають з тим, що голод там і так далі, що без нашого зерна там не обійдеться планета. Але європейці і відрізняються, що вони тому, намагаються планувати їм, особливо італійці. Слухай, вони ну, не, та, вони не проблема. хочуть в кінці літа бачити ці знов плати, Платили, плати да. і сам зрозумів з чого зроблені, да, з нещасними цими африканцями, які і так туди плавають, та помоти постійно. А тут ще голод їх змусить поплисти і і так далі. Це проблема, яка. Ну, величезна просто, так? Вони не можуть стати, як зробили б росіяни, щоб до них розстати, І що, Італійський ви... флот піде допомагати нами французький, про німецький я мовчу, проіталійський французький. Вони флот. шукають, вони шукають варіанти. Ага. Вони шукають варіанти. І будуть вони... воювати з росіянами, якщо ті будуть обстрілювати наші зерновози, так? Да? Ага. Ти в це віриш? Як ти сказати? Як тобі сказати, якщо Росія хоче воювати. Захочу воювати з усім світом, а не тільки mm -hmm. з Україною, так? Їм, Їм просто. просто це зробити. Так? Це тільки ті, ті почати. І Оце було б початком, так? Якщо вони обстріляли б конвой там, з, з західних. західних Судин, да. Розумієш? Я просто не вірю в це не в тому плані, але не вірю, що це Туреччина просто дозволить. Туреччина хоче мати свій гешеф. Звісно, нікого вона не пустить через Босфор. І тут питання, питання, питання в тому, що. Європейці по-іншому бачать світ, світ, так би мовити, да, і бачать по-іншому, як повинна існувати оця от система безпеки, яка. Ну, грубо кажучи, зруйнована повністю. Да? Міжнародна система і кожна. І проблема в тому, що немає універсального варі... варіанту. Да? Є британська, те, що вони пропонують, є американська, а чим є європейська. А Ну, тому що через те, що британці в Європі знаходяться, так? І тут так європейська безпека. Вона у них вона... спільна, мені здається, вже. Ну... Усіх не, не буває, слухай. ну В сучасному світі не буває, так би мовити, і ніколи не було. Ці Знає, розмови що мені про те, що… Вони бувають в приватних бесідах. Що вони, в принципі, вже були б дуже раді, насправді, щоб от, дивіться, от британці це наші партнери, наші брати, так би мовити. Європа, ви в Європі от і займайтесь. Якщо коротко розумієш, тому мені здається, якраз єдине. В тому смислі, що американці насправді вже дуже не зацікавлені, ніхто не зацікавлений. Трамп насправді, звісно, по-різному можна сприймати. Но він багато в чому проявляв, багато в чому американські бажання. Бо американський бізнес в Європі щемят? Щемят. Е, Європа, ну я б не сказав, що дуже сильно любить Америку, прям так, вот, щоб прям любить. Ні, не любить. І американці, які нахре воно нам треба. Ні, ну як це нахинали на тебе. Євро ринок Євросоюзу один з найбільших в світі. Нічого, і... а азійські ринки, там де зростає населення, люди вміють це... рахувати бабло? Ну поки вони зростуть і все інше. Європейські поки що це ну, на всі до нього рвуться. Китай рветься, Росія рвалась американці теж хочуть проблема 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 в тому Трампа була дуже чітка конкретна позиція да він хотів ущемити росію заради того щоб продавати американський газ і все інше продавати в європі да замість російського так і це в принципі до сих пір залишається актуальним, і це відбудеться через рік два три головне тут протриматись да протримати ситуацію я кажу про гарантії безпеки на майбутнє так Ну от що, що далі? Ну добре, яким чином домовляться, яким чином війна закінчиться через півроки. Не розумію. да, які що далі? Не тобто знаю. що далі? Яку не систему знаю. побудувати гарантії, щоб ніколи після цього не було бажання якоїсь держави? А зараз? Кількість кандидатів на отримання статусу ядерної держави буде тільки збільшувати ну, кожна ось... багата країна, чи не дуже багата, але велика країна буде намагатися таємно не таємно... А? Бо що вони побачили це шикарний варіант. Ти робиш все, що завгодно. А потім це спочатку бомбу, дав. Да. Це спочатку показав приклад цей е, як Кім його Кимчинин, да зараз Росія показує, да, що її покарати по-справжньому, що тобто про Москву. Про наступ на Росію мова взагалі не йде. Тобто мова йде про те, чи зможемо ми трохи відвоювати ту територію, яку вони встигли. Харіна нам Москва. Ні, ну я просто прикажу, що таке поразка да? військова. Та просто, бо якби у нас була можливість, насправді і це великий би, -би плюс. Якби... Ну, коли ми говоримо, ну, да. я просто щоб, щоб ну, завершити ну, думку, да? коли ми говоримо про контрибуцію, про репарації, про все інше, вони не, не розуміють, що це в випадку військової поразки, тільки відбувається, так? А відбити свою територію це не військова поразка, так? Це не військова Це поразка, поразка в колоніальній війні. Ну по суті, так, да. <гум> ну от, ну типа отримали. Бля, скільки разів англійці отримували навіть від африканських французи а, он, Французи, он, да. то взагалі-то конкретно отримали. Так. Да. так. Тобто, це, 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 це не змусить Росію. Грубо кажучи, перетворитися там в Звого заключити вони. брецькі, бреські у угоду. Так, так що ж тоді хочуть європейці. От дуже цікаво стоя вони ну, хочуть. Кожний кожних по-своєму хочуть. Але да. ж вони втрьох їдуть зверни увагу. Я думаю, вони в трьох їдуть для того, щоб як це називається, вони ну слухай, Макрон, по-перше, не був за цей час, так він а, ще не дзвонив Путіну скрину, да. да? а тепер у нього буде можливість. Сольський да. пам'ятаю, теж не був. Шольц не був. І, і Драг... Драгі теж не був. Драгі... Здається, теж не був. Ні, він приїжджав, здається. Ну, точно ці двоє не mm -hmm. були. Да. І, і піар складова, і взагалі те, що Україна зараз дійсно на, на слуху і Тут потрібно побувати для того, щоб, ді... щоб довести, що ти дійсно, ну, занепокоєний Але ситуацію. Трьох. І прямо перед засіданням Єврокомісії, ну це ж не випадковість, сам розумієш? Це не випадковість, я думаю, що це. Ну, от, грубо кажучи, є варіант американо-британський, є європейський, да. От Ви, ви в НАТО, ви не вступите ні в найближчі перспективи не зможете вступити, да, По багатьох причинах. Угу. А точка зору Британії і Америки абсолютно не залежить на кандидатство, членство ЄС. Вони не і є членами думаєш? ЄС вони не є, вони не можуть нічого зробити з цим. Ну, грубо кажучи, європейці можуть щось конкретно дати, угу. да? Те, що не можуть нам дати, ніби. Цей союз, про ти, кажеш, кажеш, це ну ну скази, я ти не розумієш, розумієш, не. да, Британці можуть все що завгодно сказати, що туди вступить Тур, Туреччина, Єгіпет, Алжир, Че хтось, да? Індія Алжир вступить. Алжир не треба, Індію. Ні, я не надо. кажу, Індія ще вступить. Ну, а. це, все, це все, все чудово звучить, да? але ми хочемо ж не в майбутній союз, якого не існує, чи поки що, що да? і хто, і коли ви його створять, як ми його створимо, це ще питання. А то, от є... Ми хочемо в ЄС. Ми ж постійно про це волаємо. Окей. Да? І тобто, ну от от, от, от от. Я тобі кажу. А яка картина? Давай от ще раз спробуємо так більш-менш. Я розумію, що це знають не факт, що навіть ці європейці вже чітко окреслили для себе цей образ. Мені так здається, але ну це таки. Давай помислимо, що це може бути. Що таке європейська рішення цього конфлікту? Це що? Це заморозка, на, певному, на, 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 певном, на певних кордонах, які ми зможемо, там, чи не зможемо відійти. Заморозка це що означає? Тобто, що ми, у нас не буде миру. У а нас що буде? Буде довгий переговорний процес. Тобто, знаєте, Дейтонські якісь там угоди, ні, це щось інше. Думаю, що, да, що щось інше. Їм потрібно. Вони, вони живуть електоральними циклами. І американці теж, і британці теж. Mm -hmm. Але, але ну, американці занадто. Глобальні, Глобальні проблеми. Да, проблеми. А британці в них є, по перше історична пам'ять дуже, і вони за на часто беруть, беруться за речі, які, в принципі, та їм так що так взяти не, не дуже по плечу з багатьох причин, так. Але. Вони діють просто ну, слухай, ну ну розвиток нації, розвиток народу звичайно. він не може бути, ж не можна там всунути в якісь і так далі. Угу. Це, звичайно, впливає і на прийняття рішень, і на уявлення, як світ повинен будуватися, і так далі. Тим більше, що ну, англійці приносили в свої колонії розвиток цивілізацію, так? цивілізацію, так і вони, вони зовсім по-іншому міркують, і по-іншому так моти свій вплив. Окей, поширювали. от європейці, що от давай от спробуємо розібрати, умовно кажучи, понятно, що є якісь Тактичні речі, які дам, ти правий, я певний, ти абсолютно правий, що про земно, да, про це поговорять. Я думаю, що будуть якісь речі суто меркантильні з приводу того, що Україна має зробити. Опять нагадають там про керівника САП, про Єрмаків, Татарових, про корупцію. Це все понятно. Але от якщо глобально, дійсно, якщо от, як ти кажеш, вони везуть якусь таку от непублічну пропозицію. Що це за пропозиція? Це зрада, не зрада, ну що це? От, я не можу зрозуміти. Я не знаю. Я, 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 не я, я, я не можу оцінку дати. Я просто mm. не можу, я не знаю. Що скажу я, я для себе вирішив десь місяця три назад, що оцінку таким речам з приводу території, mm -hmm. угод, миру. Хай дають оцінку люди, які воюють, які сидять в окопах, які вмирають. І все. Я чесно, ну, ти просто ну, ну, я не я. у них на це не мав. Ну, тому що коли я чую, це з Західної України про те, що ми будемо битися до, до останнього українця, але ми повернемо Крим, Донбас і підемо на Кубань. Ну, так, ну, какая Кубань, господи? Я просто так кажу тобі просто, да, просто така ситуація. І, і так само чую інші абсолютно точки зору від. від обивателі, грубо кажучи, да. про те, що нахер нам цей Херсон, нахер нам цей... Херсон. Херсон ну, да? Ну, ти розумієш, ну це все є, це все є, це суспільство. Да? Я тому на себе смілий. Для цього є в нас обраний президент. Угу. Я розумію, в якій він шпагаті зараз знаходиться, і, і чим далі він буде ще більше, тому що хочеться подобатися, як завжди, всім, а, не вийде. а всім не вийде. Да? Бо є патріотична частина, є частина, яка воює, грубо кажучи, все робить для фронту і так далі. Да? А є частина людей, які... Ну, ми живемо, блін, ну ще раз постійно повторюсь. Ми постійно лекала Другої світової війни, накладаємо ті процеси, які зараз відбуваються. війна у нас нема. Прямо в прямой стилі Другої світової Це не то та да нема це. Блін, йома, ми ти на свободі зараз працюєш. Ні. Чи я? Чи твої знайомі, чи все, да? все так, для фронту зараз поражаю, при тому працює, при тому працюєш за пайку хліба. Да? Та ні, ну, ну, ну ти розумієш, що все-таки тотальна війна. Так. Це те, що було з 41-го по 45 рік Причому в радянському в союзі. Теж. І в Брита... Ну, звичайно, не так, як в радянському І Союзі. Що, теж були. Ну, але все одно не так, Да? Ну не так. Да. Звичайно, не так. От, от тотальна, у нас це в свідомості закладено, що от якщо не так грубо кажучи, да", То це вже ну так, більш-менш. Да? <світ> Люди ходять. Я коли бачу, сам ходжу в ресторани. там усе інше, Люди от леті... над головою там, леті... летіла ракета, да? у нього одне відношення до миру. Не летіла у нього інше відношення до миру, до угод і так далі. Це питання так... ще через для цього існує політична еліта, яка повинна в такі тяжкі моменти приймати рішення. Да? От давай Олексій про це поговоримо. Про політичну еліту. А її Е, ні, ну формально вона є. У нас є політична еліта, яка електоральним способом стає елітою. Просто її обирають і вже роби, що хочеш. Я кажу про всіх наших, про всіх, про всіх, всіх, всіх. Тоді е, трошечки зради давай підкинемо на вентилятор. Не то щоб зради, але такого спробуємо раціонального аналізу, не встиг єдиного телемарафону, повторюся, де у нас тільки два герої війни це Володимир Зеленський і Пьос Патрон. Все, більше нікого нема. При всій повазі Патрона. Я чесно кажу, я не дивлюсь, тому я не знаю. Можна, чи можна підтвердити твої слова, чи не можна. А ти включи, перевір. Я іноді включаю радіо, яке показується, ну, крутить цей телемарафон. І я, наприклад, знаю, чому Полякова полаялася з, з ким, правда? Да? Я десь хвилин слухав це. Да? Ну, сподіваюсь, не з псом-патроном. Ну думав. от, от, так що не тільки Зеленський пес-патрон. там все ще є поля... Поля... Все так. Є Полякова, Полякова, да. Це важливо, добре. Окей. Е, при всій повазі до Олі Полякової ми до трошки інших тем перейдемо. Е, Тому, звісно, шлюпки шльпалі, но... але. Да. Так от, з приводу от шпагатів і так далі, дивись. Скажімо так, мені дуже не подобається те, що ну ясна справа, що позиція нашої влади теж мінялася в залежності від ситуації на фронті. Одна справа, коли російські війська стали під Києвом, менша справа, коли війна зараз йде на сході, на Півдні, Ну то як, чуть-чуть відсунули. Хоча це -ні, повірте, в будь-який момент вона може повернутися під Київ. от так, І я про це вам постійно кажу. Але я просто хочу зрозуміти один такий момент. ну, Мені з того, що говорить знову ж таки Зеленський, сам Зеленський, в принципі, говорить правильні речі. Він говорить чітко, що ми не зупинимось там, і все само. В принципі, і навіть влада радників каже те саме. З іншого боку, звісно, є там всякі різноманітні спікери, які там вже починають сіяти антизахідні настрої, Нівзорови, Хрінорови, з'являються Люсі Арістовичі, які розказують нам вже про те, що тут не треба української культури, нам сюди тошив назад і гіращенки тянуть сюди хороших русських, вже з'являються чутки про російських олігархів, яких збираються в Україну привозити, і щоб вони тут локалізували свої бізнеси. Ну, я до чого веду. Дивись. На кількі, е, наша влада. Е, на що вона більше, ну не те, що орієнтована, як тобі здається. Тобто, чи готові ми на британо-американський, варіант, на європейський, чи може у нас якийсь свій варіант? Що взагалі відбувається? Бо я не хочу зайвої зради розводити, але деякі тенденції мене дуже лякають, злять, і я про це мовчати теж не збираюся. Ну, слухай, ну я не, під, не підтримую, звичайно, твоїх слів там з приводу Та Це мої слова, це та, ж не твої. Я, ну, він використовує, виконує певну функцію. Mm -hmm. Просто вона повинна Тягнути мати. Хороших вона повинна мати свої початок і свій кінець, так би мовити, розказувати, що українська культура, поки він тут що то значить, здесь не буде української культури? Серйозно? Не, ну, не так, не так він сказав. Звичайно. Mm. Ну, ну, суть, та... суть. Суть. Суть дуже проста. Ти розумієш, Вони всі в... потрапили в наші пропагандисти, потрапили в цей капкан. Як і російські. Просто росіян є можливість це говорити, цю маячню, mm -hmm. нема можливості, грубо кажучи, інших джерел інформації. Да? Сидиш ти на федеральному каналі. Інтерес до телебачення постійно в Росії падає. Постійно. Да? І коли ти тиждень назад сказав, що ти зрівняєш ядерною бомбою, Київ, то наступний раз треба вже казати про Варшаву. Через, через тиждень ти потрібно казати Лондон. А да. потім уже да. і Вашингтон. А все одно це кінець колись, ну, наступить, да, ну, грубо кажучи, ти вже всі зруйнував, на слова все, а, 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 а населення вже звикло. Да. Ну що добре, от, що, далі, що далі? Хайп? І так само саме, ну потрапив в цю залежність. Так? Mm. І ці заяви, я впевнений, що же ну, він, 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 він маніпулятор. А ти не, і... не бачиш системи? С... Ти не бачиш системи? Я просто бачу це не просто система. Вибач, чому мене це дуже тенденція бісить і чому я починаю. Антизахідна, щоб да. закінчити. Антизахід буде Анти Анти просто. Це. І хороший Ї... русский. Їм ага. треба буде знайти винуватих. Просто. Ти розумієш? Коли, коли виявиться, що перемога це просто втриматись на тих територіях, які ми зараз е утримаємо, да? і це буде перемогою. Треба сказати, буду пояснити, а чому ми ж типу, збиралися в Москву брати, а чому ми зменшились до, до взагалі, тобто у нас території стало менше, але це перемога. І тоді треба буде. треба от нам, ні, нам не дають зброї достатньо, у нас не вистачає снарядів, Захід гавно, Шольц гавно. Давайте говно, я і... Фрідмана, він нам дасть гроші і будемо знову дружити з Росією. Це інше питання. Слухай, ну це багаті люди, бля, ну слухай, ну я, я просто Фрідман там нібито не підтверджується. Може бути, слухай, в Росії де свої, вони хочуть в Росії, це ж найкраще для того, щоб сказати, що Флібан ворог, це сказати, що він громадянин України може Нічого стати страшного. і відібрати в його бізнес, який є в Росії повністю, так? А це можливо внутрішні розборки. З приводу Абрамовича, ну це взагалі, блін, ну людина, блін, найбагатша, одна з найбагатших людей світу. Угу. Що він не може купити пару лобістів, блин, які. і... Ви... рахамі? Я, це, я цього не казав, прізвище. Ну, друзі, це ж офіційна ну, це... інформація, що Давида Рахамія написав лист. Ну, це, на Слухай, ще аби, раз, аби. Це нормальна робота, нормальна лобійська робота по вибілюванні а... російського олігарка, да? в чому проблема? Олексій, ти зараз серйозно мені це говориш? Так, да, абсолютно серйозно. видав? Значить, дивись, кожен день, кожен день, за словами Володимира Зеленського, на фронті гине більше ста людей. В цей момент, я, я можу допустити, що товариш Абрамович в, на якихось перших там, тижнях війни виконував якусь там роль, е, що то там помурчать. Я, я допускаю. Але в той момент, коли люди з влади дозволяють собі вже, ну я би сказав, ну тільки що не хамські випади в бік тої ж Британії, Америки, що, мовляв, почому так мало, Дайте більше, що ж ви суки здалі назад. І в цей момент лідер. Фракції партії влади пише лист, де виставляє одного з не те, що головних діячів путінського режиму, це фактично і є путінський режим. Його західний, так би мовити, фасад цього путінського режиму. Да, на його захист і намагається його виставити. Ну, я не знаю, порівняння з ним Оскар Шиндлер, це просто, я не знаю, там какой-то дурак взагалі просто незрозумілий. Ти вважаєш, що це нормально? Це нормальна лобійська робота? По-моєму, от такі речі, от такі речі. І дають можливість потім Заходу думають, блін, а може дійсно нахріним допомагають? Ну, блін, ну вони ж всі однакові, подивись. ну подивись. Це ж, це, ж, це ж реально, це просто огидно. Я думаю, що працюють так само і на Заході лобісти, які. І, так, і, тільки вони і... не лобіст це хто. Лобіст це лобіст офіційний, ну, на, а на, не голова фракції ну, Слухай, твій. У нас немає закону про лобізм, тому лобізмом може займатися хто завгодно, так би мовити, так. Якщо є можливість вибілювати. Можливо, Путінсь він пообіцяв купити винищувач, фантом чи щось інше. А, да, ф, ф 35 чи щось. Хіба, там, що таке. Хіба що Фалькон особистий комусь з влади. Добре, то добре, обіцяв, ми ж не знаємо не до кінця, як це відбувається. Фантом, можливо, він, він щось слухає. Це людина впливова, людина з грошима. так? Це он, Путін, можливо, це можливо Путін. вона щось обіцяє, можливо, щось пропонує, можливо, щось. Ти розумієш, що проблема от проблема нашої влади з в тому, що ми з одного боку. Постійно вимагаємо до нас відноситись як до жертви і викликати якийсь священний Ви... порив. І, і інш... і... А, а коли до нас відносяться як реал-політик, реал ми зразу вже. ну, типу... А коли ми починаємо реал політик займатися, да? а, виникає, звичайно, протиріччя серйозне, так? Ну, і це логічно, да? коли. А... Мітилом з Рашкою займаємося. Це не реал-політик. Це знову займатися мутиловом з тим, хто вбиває кожен день людей. Нас. І хоче знищити. А ми знову з ними мутимося. Ти розумієш, реал політик має бути реал, а це не реал. це просто жесть. У мене таке враження, що ці люди, от ти кажеш, у нас немає еліти. Це правда, вони на, на згарищі України вони будуть ще й попелом торгувати, розумієш? Ну просто це, це в голові не вкладається. Я не мож... Ну, вибач, я не розумію, чому так спокійно про це говориш. Це треш. Вибач, якби я був будь-яким американським сенатором, чи будь-ким я б сказав, ні, ребят, я не буду в це вписуватись. Якщо ви на повному Це ми можемо з Абрамовичем Якісь мутки мати. Ми можемо з ним говорити. Ну можливо, ви... вони і мають може на здоров'я. Можливо, вони і дозволили нам. Вони не хочуть просто бруд... бруднити руки. Брудники, Хай а... Рахамія цим займається. Ну да? так, ну а? хто ти? Ну хто це такий? Слуха, у нас держава в нашій державі за все відповідає одна людина. А, це Володимир Зеленський. Да. Я... Ні, ні, це Андрій Єрмак. Ні, Володимир Зеленський, якого брала 73% населення. А -а -а. Так він несе всю відповідальність за це. Несе, це, так. Да. А, а хтось там щось підмахнув, чи просто сказав, чи не знаю, щось пообіцяли, чи просто. Ну вони ж познайомились в Стамбулі, я так розумію, так. Да? А, ну, симпатія виникла у любові взаємна. Вирішив допомогти. Алексію, ви на небезпечний груд зараз стаєте, симпатія. Тому, тому, ще раз скажу, ця ситуація, ми, ми дуже маленькі, ми дуже наївні були всі ці роки. Да? Ми такі, наша країна так, маленькі злодії, так? Гробок, вся політична еліта. Це крали, там, по кишеням, побаміла Да? І коли прийшли росіяни, Путін, коли він там почав про якісь глобальні речі, ми це не зрозуміли, що це може, що це тирелова, може закінчитись погано, що нічого буде тиріти. Да? Mm -hmm. Ми далі продовжували тирити. Да? Потім нам дали по голові, ми такі, ну, блять, то ну, почнемо. Нарешті ми займемося державою трохи, але все одно, ну, звички ж, залишаються, тиримо mm -hmm. далі по, по кишенням, да? А три місяці назад нам дали вже так конкретно про Чухана. А ми все одно, ну, психологія -та, вона ми, залишається. Ми, не ми! не ми. Ну, я кажу про, про, про нашу еліту, так звану, да? Вони думають, ну Хім добре. Еліта. Ну, добре, добре, плюсарів еліта, а умов еліта. Каже, ну не будь же вони нас знищувати, да? ну не будуть же у нас бивати. Як да? це не будуть? Ні, кажу, їх конкретно, так. да? Ну, ми ж типу, в нас завжди знайдеться літак. Вертольот чи щось там, з нас відвезе, туди, куди треба відвезти. Аеропорт буде якийсь. Який. Та якось вже вони ну, знаєш, на останній момент щось, щось придумають, да? сюди. Головне вивезти, ну, зрозуміло, що, що... Наші, не да, продукт, да. А, а і, і це ж, ну ти розумієш, коли, коли радник голови Нафтогазу купує Бентлі, да? не для себе, для друга з Німеччини. Да, ти розумієш, це, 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 це ж це ж це ж є показово. Вони не бояться, вони від цього відкупляться. да? Ну, бачив, ці каравани, там Суркісів, да, вони... вони... Те, зрада, у нас зрада з тобою виходить? Ні, не зрада. Тоді нам жопа виходить. Вони не Такі живуть, не вони не живуть. Багато хто з них. Розумієш, я от не хочу просто критикувати Зеленського, але по Зеленському я бачу, як він міняється просто фізіологічно. Він мені таке враження, що от реально він живе цим життям. Да? А деяких навколо нього дивлюся, вони навіть краще стали виглядати за ці, за ці роки війни, так, за місяці війни. Да? Тобто це проблема величезна, що Зеленський не сформував до війни команду професіоналів, які дійсно хочуть зробити щось в країні. Да? Ну, є він оточив себе людей, людьми, да. багато з яких просто, якими, просто комфортно. Ларьоники, да? я їх називаю. А, Але в нього ж, ну слухай, ну, він залужний так? А, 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 Людина виконує свою. Так, ну, ну, ну все бачиш, тобто і, і, ну тут заслуга є і заслуга у Зеленського в цьому, так? Ну так, з'їздив би... до Байдена, і потім так після цього прийшлося різко міняти керівників міністерства. Ні, може, це каже співпадіння, але я щось так не думаю. Може, mm. я, звісно, просто зрадофіл, як мене називають уже зілі Бобіки, що я ж просто зрадофіл, ну, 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 Я зміш... просто зрадофіл, розумієш? Тут, тут знову дурачок, ж дурачок. Ситуація, Ситуація дуже складна. Ти а. ж ти, кажеш, ти повна жопа. ти розумієш? Якщо так все як є, тоді, вибач, будь ласка, ці люди західні, вони ну, скажімо так, вони тоді мають дуже серйозно е, в своєму розумі розводити поняття того, хто при владі, і України. Я тобі скажу інше, коли що таке за що таке, коли інше ти скажу? Що в колах моїх професійних, де інфа від десь близьких кіл офісу президента, що ну що у нас восени будуть вибори, наприклад, да? ти розумієш? Ну, от... Шо? Тому що їм треба парламент, де 350 їхніх депутатів, цей їх план. І коли прийде західна допомога, щоб ну, не було там ні сачка, ні задолінки. Ну от, -от це, це, реаль... це от реальність. Це реальність. да, Розмова у нас, звісно, вийшла в общем дуже да, недостатина, друзі. Я боюсь, що, блин, що нас СБУ буде зустрічати на виході. Та да, хай зустрічає. І... You're welcome. Приходіть, ребята, я вас давно жду. Типа ви мій телефон не знаєте чи що. Таке. Ну ладно, діло десяте. Це жарт був. А, а я не жартую. Ну, я, якщо серйозно, я єдине, чим підсумую нашу розмову. Тим не менше, друзі, я все одно вважаю, що як би не було, головна діва особа, головний переможець цій війні це будуть Збройні Сили України. Слава ЗСУ. Да, а що стосується політичної еліти, друзі, це теж не вирок. Це, це відображення українського суспільства. Будемо працювати з ними. Народжується зараз в лавах ЗСУ, це моя точка зору, нова, в тому числі політична еліта. Так. Так, так, Якщо так. виявиться через деякий час, що єдиний верство населення, яке виконало свій обов'язок професійно як треба, це будуть військові. Так. Не економісти, не фінансисти, так, так. не політики, а саме військові. І тоді суспільство має абсолютне право надати, бувшим звичайно, військовим да, гайки, угу. надати їм можливість, як в Ізраїлі, як в багатьох інших так. країнах. Да, все ж таки показати, показати, що. Ну, що да, треба да, по-іншому, так? Бо, як сказав Володимир Зеленський, будемо як Ізраїль. От і подивіться, друзі, на Ізраїль і на тих людей, які складають політичну еліту Ізраїлю. Дуже багато цікавих моментів можна зрозуміти. Це був е, як ти себе назвав? Політехнолог. Ні, я розумію, що політехнолог. ти сказав незручний, не а як ти там сказав? Якісь такі. Ладно, неважливо. Коротше, no. політолог Олексій. Незручний політолог Олексій. Окей, політолог, політехнолог політехнолог. Пробачте, Олексій Колопуцький. А мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана.